Привіт! З вами Діма Гайдук, ви на каналі Worker Skateboards, і сьогодні ми навчимось робити Invert Heel. Для початку ви повинні впевнено робити попшовіт та хілфліп. Для того, щоб зробити Invert Heel, вам потрібно щолкнути попшовіт, витягнути ногу не так, як на хілфліп, а в сторону, куди крутиться попшовіт. При цьому ви повинні пригати не лише вверх, а й вперед за попшовітом. Для початку ви можете приземляти лише на одну ногу.